Мухові попрощались 31-річним прикордонником Олександром Єрмоленком, що загинув на Луганщині. Як проходитиме евакуація з 5-кілометрової зони, чи змушуватимуть людей виїжджати? Володимир Артюх розповів деталі. В Глухові попрощались 31-річним прикордонником Олександром Єрмоленком. Бойовий побратим Олександра Володимир Сокіл розповідає, що наш земляк був вправним воїном і завдавав ворогу непоправних втрат. Останні місяці ми виконували бойове завдання в зоні бойових дій в Луганській області. Це та людина, яка могла навчити дуже багатьом навикам військовим. Це була дуже образована людина, в якому сенсі? В сенсі артилерії. Він закінчив академію Сагайдачну по профілю і знав дуже багато. За словами Володимира, Олександра Єрмоленка поважали підлеглі, бо той завжди ставився до них з повагою і ніколи марно не ризикував ними. Керував дуже уміло. Він ніколи не ризикував людьми дуже зря, тому що сама велика цінність у нас – це людина. Техніку можна купити. Можна купити техніку, зброю, а от людину не вернеш. З повагою відносився до своїх підлеглих і тим самим завоював шану, повагу зі сторони підлеглих, які так же само відносяться дуже добре до нього. Бабуся Олександра Ганна розповідає, що онук з дитинства мріяв стати військовим. Гарний хлопчик, учився гарно, послушний. Захотів бути воєнним, пішов вчитися і захищати свою, почалась війна, він пішов захищати свою родину, вітчизну. Ну, бач, горе страпилося таке, він раз був ранений, ну, бач, мабуть, от один смерть була, а цей раз вже Бог забрав його. Його троє діти залишилося, два синочка і дочечка маленька, дочку ще не бачу навіть. Панахиду по загиблому провели в Трьоханастасіївському храмі Глухова, а поховали Олександра Єрмоленка на Верегинському кладовищі міста. Голова Сумської обласної військової адміністрації Володимир Артюх провів брифінг для засобів масової інформації, на якому пояснив рішення провести евакуацію людей з населених пунктів, які розташовані в 5-кілометровій зоні від державного кордону. За словами Артюха, евакуація проводиться через зростання інтенсивності обстрілів. Була зроблена заява генерал-лейтенантом Наєвим, оцінивши ту ситуацію, яка склалась, він тоді порекомендував розглянути питання евакуації. За оперативною інформацією, якою я володію, якою володіють відповідні командувачі, які мають угруповання військ на території Сумщини, ми зібрали Раду оборони Сумської області на минулому тижні, кінці тижня, і розглянули це питання. Були заслуховані командувачі, керівники районних адміністрацій, ну і члени Ради оборони Сумської області. Була доведена інформація, яка підтвердила необхідність проведення евакуації. Це яка інформація? Тільки за останні два місяці ми брали динаміку кількості обстрілів, наслідків цих обстрілів. Тобто за два місяці 1349 обстрілів було. Тобто порівняння з попередніми місяцями в два рази збільшують. Це були 28 авіаційних ударів. Це було 20 ударів застосуванням безпілотних комплексів «Шахет». Це за два місяці тільки. Понад 22 застосування інших безпілотних літальних апаратів, які застосовували теж такі бомби проти нашого населення в цій 5-кілометровій зоні. Артилерійські, мінометні – це сотнями, тисячами.
здійснили за ці два місяці. Також чули ви, частково ця інформація потрапляла в засоби масової інформації. Це застосування ворогом диверсійних груп. 41 людина загинула і 71 поранена. За інформацією голови обласної військової адміністрації, під евакуацію підпадає до 20 тисяч людей. Найбільше в Сумському та Шостинському районах. Нашим підрахункам підпадає під евакуацію під 20 тисяч людей. Цього буде 15 громад, 4 райони. Найбільше населення, яке буде евакуоване, це в Сумському районі. І це в Шосткинському районі. А зараз йдуть підготовчі заходи. Водночас Артюх наголосив, що примусового вивезення людей з небезпечної зони не буде. Мешканці прикордоння зможуть письмово відмовитись від евакуації. Хотів би всім сказати, що екстреної евакуації не буде. Евакуація розпочнеться в плановому порядку після того, як громадяни приймуть особисте рішення. Відповідно до нашого законодавства, на такий вид евакуації дається згода письмова, або не згода, верніше. Тобто, якщо людина відмовляється від евакуації, вона не підлягає евакуації, але це має бути письмова заява, і керівникам громад такі задачі поставлені, підготовчий період евакуації, який буде зараз об'явлений, опитування особисто кожного, хто проживає, мешкає в цій чи іншій громаді, буде прийнято особисто. Решта, хто приймає рішення, буде евакуйований в ті міста, які відповідно до планів евакуації, в кожній громаді плани евакуації є, вони уточнені. Зараз уточнюються місця, де будуть розташовуватись. Вони в нових місцях, які будуть їм запропоновані. І час після того, як вони будуть готові до цієї евакуації. Тобто ніякого екстреного, аврального виїзду, вивезення населення не буде. Все буде планово і за бажанням. Розпочнеться евакуація тільки після того, як я особисто і комісія, яка буде в області створена відповідно до керівних документів, переконається в готовності нових місць мешкання і готовності виконати безпечну евакуацію. Тому тут питання і з військовими ми уточняємо, і з поліцією, і ДСНС. Нагадаємо, 10 липня стало відомо про рішення Сумської обласної військової адміністрації провести евакуацію людей з 5-кілометрової зони від кордону з Росією. На Сумщині правоохоронці затримали шахрая, який ошукував людей за допомогою фішингових посилань. Кіберполіцейські спільно зі слідчими Сумського районного управління поліції під процесуальним керівництвом Сумської окружної прокуратури задокументували 10 фактів протиправної діяльності мешканця обласного центру, який вчиняв фішинг-шахрайство. А взагалі яким сайтом пользуєтесь, коли пользувались на момент, коли людей обманювали? Через BlackBerry. Угу. Абасфор. Це ж ссылка фішингова. Угу. А взагалі BlackBerry, да? Так. Да. Працівниками відділу протидії кіберзлочинам в Сумській області спільно зі слідчими Сумського управління поліції під процесуальним керівництвом Сумської окружної прокуратури задокументовано протиправну діяльність мешканцями міста Суми, який під приводом надання послуг з пасажирських перевезень публікував відповідні оголошення на інтернет-сайті BlaBlaCar та в подальшому бажаючим скористуватися цими послугами надавав фішингове посилання, переходячи за яким потерпілі вказували свої банківські реквізити з метою нібито попередньої оплати послуг з перевезень. Після зазначених дій зловмисник отримував доступ до банківських рахунків жертв та шахрайським шляхом заволодівав їхніми заощадженнями. В результаті цих дій зловмисникам завдано збитків 10 потерпілим на загальну суму понад 50 тисяч гривень. Дії зловмисника кваліфіковані за частиною 3 статті 190 Кримінального кодексу України, тобто шахрайство, вчинення з використанням електронно-обчислювальної техніки. Наразі йому вже повідомлено про підозру.
Одночасно кіберполіція вкотре звертає увагу на те, що на сайті cyberpolice.gov.ua постійно публікується інформація щодо сучасних видів шахрайства та способів їх протидії. Крім цього, на платформі «Стоп Раша Мрія» працює телеграм-бот «Стоп Фрауд», за допомогою якого кожен громадянин може перевірити банківську картку, номер телефону та банківський рахунок на належність до шахрайських. А за допомогою сервісу scamfari.com ви можете перевірити посилання на ознаки шахрайства. Як повідомляє Сумський гідрометцентр, 12 липня на півночі Сумської області погоду визначатиме малоградієнтне поле підвищеного тиску. Мінлива хмарність без істотних опадів, вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 9, плюс 14, вдень плюс 19, плюс 24 градусів Цельсію.